Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде така, тому що у нас сьогодні дуже почесний гість. Ну, я вже тисячу разів це говорив, можу повторити ще раз, що зараз нема більш почесних гостей, ніж люди, які служать в Силах оборони України. Ну, це моє щире переконання, а у нас сьогодні саме такий гість, але окрім того, що він є військовослужбовцем Збройних сил України, ще й цілим аеророзвідником 56-й бригаді, він ще і плюс достатньо цікава людина і поза всіма цими речами, тому що він засновник дуже цікавої штуки під назвою Видалкафест. Він розкаже вам, що це таке, але повірте, робити фестивалі, як це сказати, на крайньому півдні Одеської області, це ще той квест. Ну, він сам про це все розкаже. Плюс він, як він сам себе назвав, от я не знаю, як це слово правильно говорити, я вже старий, подкастер чи подкастер, я, ну, коротше. В общем, він по факту медійник, напевно, це буде правильно сказати. І все це про пана Сергія Незділова. Привіт. Вітаю, дякую, що запросив. Медійник, до речі, хороше слово, правильно, підходить? Без питань, та особливо, якщо враховувати новий закон про медіа, то... Що ти маєш на увазі? Ну, раніше ми назвали це засобом масової інформації, зараз ми це називаємо медіа, тому медійник. Так. Господи, я ще починав колись старий закон про медіа діяв, ладно, менше з тим. Ну, давай, напевно, розпочнемо все-таки з твоєї бойової діяльності і з того, що ти багато цікавих речей, понятне діло, пишеш, ти достатньо медійний військовий. До речі, хотів спитати з твоєї точки зору, твоя медійність, те, що ти достатньо багато пишеш, ти продовжуєш там намагану, коли ти є можливість, як зараз, там приїхати десь, де є хороший зв'язок, якісь медійні проекти. Як це впливає на твою службу? Станом на зараз це ніяк не впливає на мою службу, тому що, звісно ж, є виконання військових своїх обов'язків, правильно, те, чим я займаюся як військовослужбовець. Окрім того, у вільний від моєї військової діяльності я займаю вільний час чимось, на мою думку, корисним. В тому числі ділюсь, звісно, своїми думками з своїми підписниками. І, ну, радий, що в мене така можливість є. Я мав на увазі, знаєш, от з якої точки зору? Бо, ну, от різні військові підрозділи, не мені тобі пояснювати, скажімо так, по-різному ставиться до того, що бійці медійні, що вони щось самі собі, скажімо так, вони самі по собі щось в себе являють, окрім того, що скаже прес-служба. От у тебе ніколи не було питань там чи пропозицій? Ну, ти зрозумів питання? Я зрозумів. Так, до повномасштабного вторгнення ці проблеми в мене, звісно ж, були. Мене намагались постійно якось, не знаю, перевіряти все те, що я публікую, та якось трішки, ну, фільтрувати. Та всі речі, про які я говорю, але ну, почалось повномасштабне вторгнення. Я думаю, що державі було точно не до того, і точно не до того, щоб там фільтрувати військових. І через це ми бачимо те, що бачимо. В принципі, є багато різних моментів, скандалів і всього іншого, що випливає. Ми живемо в інформаційну еру, і щось приховувати зараз дуже важко. Ну, просто знаєш, тут цей уже хрестоматійний кейс той же 47-ї бригади з паном Маркусом. Так. Ну, ти ж розумієш, да, що от іноді. І от, до речі, от уже тепер, коли пройшло достатньо велика кількість часу, мені просто дуже цікава твоя точка зору, то в яких моментах військовослужбовцю краще помовчати, а в яких говорити, щоб це не принесло якоїсь, ну, скажімо, чи шкоди, чи навпаки якоїсь користі. Я не кажу там про якийсь конкретний випадок, щоб ти не підставляти. Ну, просто в теорії, от як ти це вже бачиш? Звісно ж, завжди треба думати, що ти пишеш, що ти кажеш, тому що, як ти сказав, за базар потрібно часто відповідати. І саме тому, звісно, якщо ми говоримо про ситуацію з Маркусом, багато хто тоді його не підтримував і зараз не підтримує. І це тільки пану Маркусу треба відповідати на це запитання, чи оцінює він так той свій вчинок зараз, так, як потрібний. Не мені про це судити, я сужу тільки про те, що я сказав колись, та, і, або скажу колись. Тому так. Зрозумів, добре. Ну тоді дивись, от знову ж таки, твоя бригада постійно перебуває в дуже бойовому місті, м'яко кажучи, де накал боїв не вщухає, напевно, чи не з самого початку широкомасштабного вторгнення, ну, чи буквально чим, через кілька місяців, як туди дійшли бої. Твоя точка зору от на що дуже важлива? Ну, як взагалі от військовослужбовці дивляться на ту ситуацію, яка зараз є в тилу? Наскільки є оцей розрив, про який всі говорять, на те, що є чимало людей, які є ідейними ухилянтами і так далі? От як це все сприймається? От особливо враховуючи, що ти на три дні приїхав і от буквально сьогодні ж йдеш назад. Я не вважаю, що в нашій країні є ухилянти. Поясни. Я думаю, що є хитропі. Тобто
І вони завжди існували. Проблема в тому, що ми зараз почали ділити людей на якісь категорії. Треба визнати, що в усі часи існування нашої незалежності, та усі ці 32 роки, у нас були люди відповідальні і люди хитро, які вважали, що на Майдан вони не підуть, тому що ну, якось воно все пройде, якось воно відсидиться, якось воно все ну, перестане бути. Та? А ми що, моя хата з краю, нічого не знаю, там всяке таке. Знають. Так, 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 так. І ну, ні нам рішать. Врешті-решт. І ну, це хитро люди, просто потрібно розуміти ці речі і нарешті ну, правильно їх комунікувати. Та? І проблема в тому, що, на жаль, наша влада постійно орієнтується на цього хитро виборця. На того виборця, який жертвує для своєї країни, не виконує свої громадянські обов'язки, робить все можливе для того, щоб ця країна існувала і не просто існувала, а й розвивалась. Держава, в тому числі, зараз, особливо я бачу, як законотворці там роблять спам-атаки просто на законодавчий орган і вносять більше 4000 правок в дуже важливий законопроект про мобілізацію. Нам і просто хрін зна, коли буде прийняти тепер, чесно кажучи. Незрозуміло, так. І найголовніша проблема, на мій погляд, полягає в тому, що у нас є права, але у нас нема обов'язків. І це основна думка, яка сьогодні лунає від тих людей, яких ти назвав ухилянтами, їх називаю просто хитрими. Ну, знаєш, коли ці люди, я вибач, будь ласка, у мене просто нещодавно там був черговий, коли я на секундочку зазирнув це безодню, я там просто записав відео, де написав просто, ребят, от кожного разу, коли знаходиться якийсь хер, який розказує про те, що, типу, от коли оголосять стан війни тоді, що це бред собачий. О, ти собі не уявляєш, яку я безодню заглянув. Я вже, ну, то, що мені там бажали здохнути до третього коліна, та це понятно. Но наскільки ж це огидно. І ладно, я-то цивільний, а я просто уявляю собі, якщо ти військовослужбовець, який з нуля не вилазить, і ти бачиш це. Як це сприймати взагалі? Я це ніяк не сприймаю, тому що собаки лають, караван йде. І я вважаю, що рано чи пізно держава все ж таки дійде до того, що у громадян є не тільки права, але й обов'язки. І оцей весь популізм, провоювати будуть не всі, або що війна когось омине, він врешті-решт ну, зіштовхнеться з реальністю та зникне. Тому що воювати точно будуть всі. Наше суспільство необхідно максимально мілітаризувати. І мобілізація всіх, хто має обов'язок перед державою та захищати цю державу, він буде виконано в тій чи іншій мірі. Просто для того, ми можемо або зараз його виконувати, та, не чекаючи якихось проривів на фронті противника, чи потім ми будемо дуже довго вияснювати, у кого є права на оце хитрство, коли ворог знову прорветься в якомусь з містяків фронту, та, і, наприклад, біля Харкова десь вийде. Ну, не хотілося б, звісно, дуже сильно такого варіанту, але, ну, окей, от просто цікаво, чи нема такого, ну, бо я просто, оскільки їжу, теж постійно спілкуюсь з людьми, то, ну, от дуже часто, що мене дуже часто лякає, коли люди на фронті кажуть, що все більше виникає відчуття, що нас забули. Тобто, що нас, от нами заткнули дирку, і ви там і сидіте. Типу, і все. Я це чую постійно дуже. От чи нема у тебе такого, чи не говорять це твої побратими? Насправді мені байдуже, хто там про мене пам'ятає, тому що я не для цього воюю. Я в 19-му році підписав контракт зі Збройними силами, і я вважаю, що в мене є певна відповідальність за це. Держава мені казала, що 3 роки ти відслужиш, умовно кажучи, і підеш на свободу. На свободу я досі не потрапив, досі виконую цей свій громадянський обов'язок, і я розумію, що виконую цей громадянський обов'язок, бо інші громадяни не хочуть виконати свій. Тому, знову ж таки, мені байдуже, скільки громадян про мене буде пам'ятати. Я роблю все можливе, щоб моя країна продовжувала існування, бо іншого варіанту в мене немає. Тому що якщо сюди прийде Росія, я буду ну, мертвий. І я не розумію, чому інші оці хитрі громадяни не можуть згадати Бучу, не можуть згадати Маріуполь прекрасний, довоєнний Маріуполь, подивитись на ці руїни і сказати собі, а чи будуть вони існувати? Ну, чи думають, дійсно Росія їх залишить в живих? Вони, думають, що можна втекти. Куди? Хто їх чекає? В Європу там, не знаю куди. Так, ви думаєте, Європа чекає умовних 10 мільйонів біженців? Я думаю, ні. Чекає. Я думаю, що їх ніхто туди просто не запустить. Як не пустили українське зерно. Наприклад. Це цікава думка. Ну, у разі, якщо українська армія сьогодні буде зметена і Росія почне просуватись стрімко та, по території України, я впевнений, що Польща і всі сусідні країни просто закриють кордони.
І не пустять людей, там, які будуть ломитися. Просто знаєш, не пустять, да, просто не пустять. А вони хіба не мають права на це? Мають, звісно. От і все. Ну, там ж є НАТО, Захід колективний, там ще гуманізм. А нащо 10 мільйонів хитрощів мати в Польщі? Ну, я не розумію, чи полякам дійсно потрібно, щоб 10 мільйонів хитрощів їхало до них в умовну Варшаву? Не хотілося б перевіряти, якщо чесно. От я про це. Давайте не будемо перевіряти це. Давайте захищати своє. У нас є власна країна. Чудова країна насправді. Є з чим порівнювати. На сусідів подивіться. У нас чудова країна, яку треба захищати і виконувати свій громадянський обов'язок. І окрім того, вимагати у влади, щоб виконувались нами обов'язки, а ну і ми мали права в своїй країні. 100%. Добре, давай тоді трошки цікаво твоя точка зору на безпосередньо бойові дії. Ну, тим більше ти аеророзвідник, відповідно. У вас чи не один з головних зараз таких фронтів цієї війни, там багато підфронтів, але це один з напевно найпотужніших, враховуючи, що ну, той, хто виграє небо, той виграє, боюся, що війну. Всю. Що ти можеш сказати з приводу зараз, скажімо так, ситуації по дронах, тому що от вчора в мене був мій колега, ми з ним дикими шершнями займаємося, ну, він просто прямо говорить, що да, у росіян гірші поки що дронщики, да, у них поки що гірша якість, але їх все одно в 7-8 разів більше по кількості дронів, хоча б FPV-шек, ніж наша. І рано чи пізно вони по якості доженуть, і тоді що ми будемо робити? Тому дуже цікава твоя точка зору на оцю сектор війни. Війна – це одна людина, яка займається дронами дуже давно, це Марія Берлінська, засновниця Центру підтримки аеророзвитки, вона каже, що війна – це завжди міра-контрміра. Так. І треба розуміти, що перші весільні дрони використали в цій війні українці. Mm-hmm. Це ми використали ці весільні дрони, як про них казав Резніков, проти росіян. І росіяни з яким, ну, з певним відривом в часовому проміжку, вони теж почали їх використовувати. FPV-дрони теж почали ми перші використовувати. Так. Росія нас наздоганяє в цьому, як ти правильно підмітив. Але зараз нам треба просто працювати, не тільки масштабувати, нам треба розуміти, що нам треба знайти протидію, проти засилля в нашому небі ворожих FPV і знаходити засоби протидії РЕП і всякі інші. Я бачив багато там експериментів в цілому, да, від виробників там і сітками стріляють, і чим тільки не стріляють. Нам треба працювати над контрмірою. Водночас із тим, не зупиняючи прогресу, бо потрібна і наступна міра, яка зробить певний прорив чи скачок та, в російсько-українській війні. Я просто чому питаю, тому що, ну, от знову ж таки, все, що от в один голос говорять твої колеги аеророзвідники, там, від керівника РУПАКа до там більше до виробників, що росіян тактика дуже проста. Вони ніколи самі перші нічого майже не придумують. Вони дуже швидко, але б далі. Наприклад, вони нас беруть нашу хорошу ідею, там, не знаю, дрон впав, що щось, вони це розшифровують і запускають на такий масштаб, що нам просто, ну, і не снилося. І, типу, так. Ідея така, або ми теж починаємо масштабуватись, або нам глини. Я не думаю, що прям таке, ну, тобто, якщо у росіян буде РЕП, який потушить твою тисячу дронів, яка в небі, то від масштабування особливо не виграєш. Але українці, вони винахідливі, я впевнений, що з часом ми знайдемо ще одну міру, на яку вони довго будуть шукати контрміру. Дай Бог, ну концерн Калашніков, який хер по повній програмі півдрони, ти ж розумієш, який масштаб цього концерна, і кількість підприємств, і скільки змін вони працюють. А у нас держава не може законтрактувати до кінця навіть обіцяні речі до виробників. Ну, на давай, даний момент. Давай будемо чесними, що зараз держава долучається до цього активно, і навіть сертифікацію півдронів пройшли. Окрім того, я знаю, що деякі підрозділи вже отримують законтрактовані півдрони. Саме державу, ну, типу, саме державою законтрактовані. FPV-дрони. Тобто цей процес, він з мертвої точки якось він зрушився врешті-решт. Та Богу. На це знадобилось там 2 роки, але наразі я точно знаю, що декілька підрозділів, з якими я спілкуюсь, вони отримали першу партію законтрактованих державою FPV. Ми поки що не отримували. Твоя бригада? Моя бригада не отримувала, але ми написали заявку, очікуємо. Тобто це відбулось буквально на днях. Тому от ви працюєте волонтерськими, ну не волонтерськими, а там на своїх зв'язках, грубо кажучи. Так. Я не можу сказати, що у нас зараз недостатньо дронів, особливо в моєму підрозділі, бо знову ж таки, медійність, про яку ти казав, от, вона все ж таки, да, вона дає свої плоди, і я дуже вдячний всім підписникам, які постійно підтримують наші ініціативи по закупівлі FPV-дронів. Надіюсь, врешті-решт, що ми повністю забудемо про те, щоб там шукати, да, FPV-дрони, і держава буде забезпечувати нас ними повністю.
Окей, добре, тоді по ще одній компоненті. Цікава твоя точка зору. З точки зору дронів, як в плані розвідувальних апаратів, ну давай так, просте питання. Хто краще бачить поле бою і прифронтову смугу? Ми чи вони? У кого перевага? Звісно ж, ми. 100% бачимо її ми. Я знаю, є така непоширена думка, що от у них є мавіки, і їх дуже багато. У них є орлан, і в них є матказали, картографи, які літають до 40 кілометрів. Вибачте, в нас теж є віндхавер, в нас теж є системи лелеки, в нас є лелеки. Ну, тобто, казати, що ми бачимо набагато гірше поле бою, ніж вони, це, ну, скоріше, напевно, згущення фарб. Тому що, насправді, ситуація не настільки погана, як про неї говорять. Так, звісно, нема якогось паритету, можливо, в мавіках, тобто в малому небі. Хоча зараз, я думаю, ситуація один до одного. У нас достатньо зараз і аеророзвідників в Збройних силах, і постійно є ваканти. І окрім того, ми бачимо, що створили сили безпілотних авіаційних комплексів. Це буде окремий рід військ, який буде займатися і навчанням, і впровадженням нових крил, і БПАК, і всього іншого. Водночас із тим, ми маємо розуміти, що те, що ми бачимо публічно, те, що відбувається публічно, ну, це відсотків 50. Тому що ті розробки, які сьогодні робить Генеральне управління розвідки, Головне управління розвідки і інші напівзасекречені та засекречені підприємства, ну, це зовсім інше. І казати, що ми там, так, ми дійсно пасемо задніх, бо у них авторитарна країна і приймає рішення одна людина, у нас іздержки демократії. Слухай, а ну окей, ну просто тут питання про що? Скажімо, мене дуже лякає той факт, що, ну, дійсно, от це ж постійно всі говорять, ну, я думаю, ти там прекрасно теж в курсі, про те, що, ну, от дійсно зараз, ну, от при фронтовій, там, особливо смузі, 5, 10, 15 кілометрів, будь-яке просування, ну, це величезний смертельний ризик, бо постійно щось над тобою висить. І тому от мене і питання, чому от з приводу переваги, тому що, якщо ми візьмемо, наприклад, приклад Авдіївки, ну, ти ж розумієш, що там концентрація російської, якщо ми навіть аеророзвідку беремо, була така, що там, ну, ти ж сам розумієш, що там просто було складно навіть БК підвести. Тому в мене питання, вони ж можуть таку Авдіївку повторювати знову і знову і знову, затискати тебе в одному місті, стискати купу ресурсів і поніслась. Звісно ж можуть. Звісно ж можуть. Вони це достатньо... хочуть робити. В них достатньо артилерії, у нас, на жаль, недостатньо, тому що ми ж розуміємо, що ми повністю залежимо від міжнародної фінансової допомоги, і треба ще розуміти, що люди, які тримають економічний фронт, не розуміють, як формується зараз бюджет України і бюджет Сил оборони. Який саме економічний фронт вони зараз тримають, я не знаю, тому що Україна більше ніж на 75% залежить від допомоги західних країн. А особливо, якщо ми говоримо про день війни коштує дуже дорого для нашої держави. Тому, звісно ж, вони будуть намагатись робити подібні просування, подібні якісь повтори, да, по авдіївському сценарію. По-перше, треба розуміти, що це зайняло в них дуже-дуже багато часу. Тому що Авдіївка, ну, постійно була гарячим напрямком. Ми коли в Пісках ще стояли, коли сталася ситуація, яка сталася тоді в Пісках, коли нас звідти дуже таким масивним артилерійським вогнем виганяли, мій 21-й батальйон, в якому я служив на той час, то, ну, звісно ж, ворог буде намагатись все більше і більше тіснити нашу лінію оборони. Ми маємо бути в стратегічній обороні і оборонятись. Ну, так, така зараз війна. Ну, добре. Те, що висить, колись над ними висіло. Я пам'ятаю просто початок війни, я пам'ятаю до війни, ну, з нашої сторони висіло. Дійсно, над ними постійно щось висіло. Зараз ми вийшли в паритет. Ну, знову ж таки, війна – це міра-контрміра. Вони в чомусь наздогнали нас. Ми десь рахували свої помилки, десь не врахували. Про це теж варто говорити, щоб врахувати. Ну, і з того, що говорять військові експерти, знову ж таки, з прикладу твоєї бригади, чи дійсно можна говорити, що КАБи, тобто російські, стали геймченджером, які зараз, по суті, є чи не основним аргументом, який дозволяє росіянам рухатись вперед? Ну, те, що Україна не контролює небо, це факт. Не повністю контролює. Так, так, так. Але ми надіємося, що все ж таки восени ми отримаємо авіацію. Влітку обіцяли. А, тим більше. Влітку, навіть в червні обіцяли. Я ж не знаю. Да. Я більше слідкую все ж таки за БПЛА, ніж за великою авіацією. Але надіємось дійсно, що у нас з'явиться
авіація, західна авіація, що це буде достатньо крил, ми підготуємо достатньо спеціалістів, і якийсь паритет і в небі ми отримаємо, тобто в великому небі. Тому що стосовно кабів, почали ж збивати російські літаки, реально. Ну, збивають, але ж ти бачиш, все одно запускають по соточки в день, це... Ти про ракети? Ні-ні-ні, капи. По 100 в день вони запускають. Ну, для того, щоб їх щоб унеможливити скид кабу, ну, нам потрібна теж авіація. Теж ну, або патріоти. Там много патріоти. Патріоти, я думаю, це дорого. Це дуже дорого. Да. Саме тому їх і не так багато дають. Вони розраховані більше на, якісь, на якусь балістику, на всі ці інші речі. Ну так, щоб спитати ще твою точку зору в стратегічних моментах, просто цікаво, наскільки от з твоєї точки зору змінилися вороги, тобто чи наскільки вони добре і швидко, скажімо так, от якщо порівняти, які вони були до 22-го року, там, в 22-му році зараз, наскільки швидко вони вчаться, от за твоїми відчуттями? Вони дуже швидко вчаться, ми теж швидко вчимось. Я дійсно бачу багато прогресу в Збройних силах, бо люди, які прийшли під час повномасштабного вторгнення в військо, вони назавжди змінили його інфраструктуру. Ти впевнений, що змінили? Бо зараз так. Тільки криків з приводу, що Совок вертається. Ну, Совок у нас всюди вертається. Давай з цього почнемо. У нас завжди є оцей відкат, і потім знов якийсь крок, потім знов відкат. Я думаю, це все ж таки природній процес. Окрім того, що ми кричимо, що Совок вертається, треба щось робити, щоб він не повернувся. А для цього потрібні серйозні структурні зміни. В першу чергу, це новий підхід до освіти військової, про що мало хто говорить, та що у нас інколи вчорашній айтішник, який прийшов на війну солдатом, через півроку набагато кваліфікованіше і краще управляє підрозділом, ніж хвальоний офіцер, який 5 років підмітав плац в якомусь ВВНЗ. От і все. Напевно, щоб ну не те, що закінчити, але просто по воєнній темі, що дуже цікава твоя точка зору. Чи зустрічався ти в твій підрозділ з західними БПЛА? І якщо їх порівнювати з українськими, що ти можеш сказати по якості, там, ТТХ і все решта? Ну, крім того, що я розвідник, я піхотинець. Mm-hmm. І я така звичайна така донбаська піхота, Маріупольська бригада – це прям такі, знаєш, такі автохонні, прям автохонна українська піхота. І я думаю, що нам просто не дають їх, тому що в першу чергу на цьому навчаються ну, якась піцура або якісь більш серйозні роди війська. Тобто у вас там ніяких там супер-пупер західних? Супер-пупер в нас дійсно нічого. Чого нема, і ну, піхота. Наша задача проста: стоять, терпіть, триматися. Ну, це найскладніше, напевно. Я не знаю. Ну, все складно, але ну, я маю на увазі, це взагалі просто складно. Жити в землі, жити під постійними обстрілами, я впевнений, це найважче. Але я не жалію все ж таки, що я служу саме в піхоті, бо 56-та стала для мене моїм таким другим домом вже за ці 5 років. Це доволі такий великий відрізок часу. Але коли закінчиться там бойові дії, військовий воєнний стан, то ти не плануєш продовжувати? Я не планую. Ну, звісно ж, не планую. Я і не планував. Я хотів віддати моїй країні рівно стільки, скільки, так би мовити, заборгував. Це 3 роки. І... А чому заборгував? Ну, тому що в Конституції ж прописаний цей обов'язок. Це ж не борг. Ну, це ти так сказав, заборгував. Ти знаєш, якби там 3 роки скривався від правосуддя, а ти заборгував, то що ти не розумієш. Ні, я про те, що, знаєш, ми багато говоримо часто про права, і я теж цим грішив до повномасштабки. І зовсім не говоримо про обов'язки. І навіть питання в тому, що якщо людина не виконує свої обов'язки, чи має вона право на права? Ось чому питання. Хороше питання. Якщо через неї, наприклад, якийсь вчитель недоотримав зарплатню, чи нормальний цей громадянин, бо він не сплачує податки? Ні. А через те, що він не пішов служити, намагався якось ухилитись від виконання свого громадянського обов'язку, і через цей недобор в бойовому підрозділі загинула якась людина, наприклад. Питання відповідальності – це те, про що, на жаль, не говорять законодавці або люди, які працюють на цю державу, та якісь можновладці. Чомусь ну, не прийнято в нас говорити про відповідальність. Абсолютно підтримую. Це дуже правильний у тебе хід думок. Непопулярний, напевно, але дуже правильний. Добре, хотілося б поговорити, бо я ж кажу, і не тільки про військові речі, бо я ж кажу, у тебе це виходить поєднувати, і це прям дуже круто.
Давай, напевно, розпочнемо з Виделкафесту, дійсно, тому ми тебе ж так зататруємо, що ти у нас засновник Виделкафест. Розкажи, будь ласка, про це, ну, просто, щоб розуміли, що пан у нас не діло родом, я ж кажу, ти ж... розкажи, звідки ти родом, і всю ідею Виделкафест, що це, як це, скільки прекрасних миттєвостей тобі дарує співпраця з місцевою владою і так далі. Прошу, тобі слово. Я народився і виріс в чудовому місті Вилкове, Одеської області, яке ще називають українською Венецією. Круто. І, на жаль, Україна там присутня лише в цій приставці «Українська Венеція». Тому що, насправді, якось так вийшло, Одещина дуже зрусифікована, і Одещина, по факту, була дуже ригівська під час Революції Гідності, і навіть після. Пан Порошенко потім просто підгріб же ж всіх тих регіоналів в свою команду, і вони залишились при владі. Прийшов пан Зеленський. Теж саме. Так, те саме зробив. Та. Ну, тобто, ніяких там змін на місцях нема. І коли загинула моя хороша подруга Вікторія Мельна, яка зробила свого часу прекрасний нью-йоркський книжковий фестиваль, літературний, точніше. В Нью-Йорку це... під Горлівкою, друзі, не так, в Нью-Йорку. Так, так, це поясни, раптом хтось не зрозумів. І коли вона загинула, я подумав, ну, людина дійсно стільки зробила для української культури і знаходила час робити в стільно непрості часи, так, це все. Питання, хто ми, питання самоідентифікації дуже сильно гостро стоїть на Одещині. Люди там досі не знають, хто вони. І тому, сидячи в окопах Бахмутщини на той час, це була весна минула, я подумав, слухай, якщо ти зараз не зробиш, можливо, завтра тебе вже не буде, і це ніхто ніколи не зробить. Бо ідея фестивалю давно в голові жила. І так народився Виделкафест, як ідея. О третій ночі я додав своїх друзів в телеграм-чат і сказав, в липні ми їдемо робити фестиваль в Вилкове. Так. У нас все вийшло, це був триденний фестиваль української культури, книжки, музика, кіно. Ми привезли туди провідних літераторів, привезли туди найкращі українські кінострічки, подарували декілька сотень книжок місцевим бібліотекам міста. І я радий всім, хто долучився до цього. Фестиваль минув, окрім того, ми робили, точніше, не ми, давайте так, я був весь цей час на фронті, це робила команда фестивалю і виконавча директорка Іванка Антонюк, за що їй дуже вдячний, які підхопили, так би мовити, цю ідею популяризації української культури на Одещині. І в 9 містах Одещини пройшли спецподії Виделкафесту. Це і покази українського кіно, це і тур «Дах Тріо», це український молодий театр. І навіть зараз навесні ми хочемо туди повезти ще якийсь один музичний гурт. Я ще не знаю, про що там думає команда. Це буде потім вже анонсовано. Звісно ж, влада чомусь не хоче співпрацювати. Саме в Вилково. Саме в Вилковому, так. Нас всюди зустріли дуже добре. Всі. Окрім Вилкового, твого рідного. Окрім Вилкового. Їх не парить, що ти людина, яка прямо з Вилкового, і що це красива історія. Там, мені здається, їх взагалі нічого не парить. І, ну... А хто вони? Що це за людина? Від якої партії вони там? Хто вони? Що вони? Ця людина, вона була в усіх партіях, напевно, які ми знаємо. Це і блок Петра Порошенка. Єдине, що людину, напевно, просто не взяли в СН через її заангажованість максимально, бо вона і регіоналом була, і ким тільки не була, і навіть в БЮТ. Здається, він зараз член партії БЮТ. Якщо його не поперли, бо там теж було стільки скандалів, що Іванова хотіли виключити навіть з цієї партії, то, напевно, він партієць Юлії Тимошенко. Так. До речі, не типово для Одещини, звісно. Ну, хоча... Так. Ну, там, ти знаєш, там франшиза. Там от мер певний 30 років сидить, і він там купив собі франшизу від БЮТ, і за нього будуть голосувати пофіг, від якої він партії. А він просто... популярний в твоєму місті, так? Це нинішнє керівництво. Саме в моєму місті не популярний. А чого ж він тоді мер? Як же він не вибрав? Він двічі вже мер. Ну, бо, напевно, не було альтернативи. Тобто, ага. Як такої альтернативи не було, можна було обирати або мера, або попереднього мера. І от вони вибрали знову його. Там таке, там, да, цікава історія, вони міняються одне з одним. Але, ну, чомусь вони розгледіли в мені якусь таку політичну персоналію, яка намагається... А, конкурент! Так, яка намагається, не знаю, напевно, вони думають, що ти в мері я підеш. Все життя мріяв просто бути мером Вилкового. А раптом?
Насправді, можливо, так це і виглядає для них, але я вважаю, що це точно не те, чим я хочу займатися в своєму житті. І, ну, мені навіть шкода людину, яка отримує 16, здається, тисяч гривень його зарплатня, і він мер містечка, і думає, що хтось претендує на те, щоб зайняти з такою високою зарплатнею місце. Я не знаю, не знаю. Слухай, ну мер може зробити на багатьох питаннях по вулиці. Ну, питання в тому, чи дозволяєш ти сам це собі, да? Тобто приходити і займатися волонтерством ще 5 років, ну, я не готовий. Окей, ну, ніхто ж не каже про волонтерство. Ладно, окей, поїхали. Добре, ну от мені просто дуже цікаво, це достатньо круто, що під час війни народжуються нові фести, бо у нас в основному ці фести в основному вмирають зараз, це очевидно чому. Ти плануєш його продовжувати? Так, звісно, ми готуємось. Ну, не ми, знову ж таки. Є команда фестивалю, є місцеві активісти, які дуже підхопили цю ідею. Окрім того, в різних містах Бессарабії у нас вже є невеличкі команди студентів, в тому числі, які підхопили цю ідею і допомагали в проведенні спеціальних подій в своїх містах. І ми прям ростемо, і мене це радує, тому що, в першу чергу, ми фестиваль пам'яті про тих, хто ніколи не приїде на цей фестиваль. Бо ми постійно з усіма моїми друзями жартували із тими, кого вже немає, які загинули на цій війні, що от колись, коли закінчиться війна, ми зробимо великий фестиваль в Вилковому, приїдемо покататись на Дунаї, я вас всіх покатаю, я вам покажу, як там класно. І ви всі нарешті втечете в Румунію, коли можна буде вже, так? Який там класний широкий Дунай, яка там чудова природа, бо там дійсно супер чудова природа. І ми там всі так відпочинемо після війни. От обіцяю, я вас всіх повезу на цей фестиваль. І це пам'ять про моє обіцяння, про мою обіцянку, яку я, можливо, не для всіх виконую. І тому там у нас великі частини, да, коли відбувається триденний фестиваль, стоять декілька символічних стільчиків попереду, які символізують людей, які загинули за Україну, загинули за українську культуру. Саме з Вилкового вони родом чи ні? Не тільки. Не тільки. Але є із твого рідного міста? Звісно ж, звісно ж. До речі, от, ну, дурне питання, але ну, от, по твоїм знайомим і так далі, чи багато людей з Вилкового загинуло, по твоїм враженням? Знаєш, я 17 років не живу в Вилковому. Я вважаю це своєю малою батьківщиною. В мене дуже болить за те, що таке чудове місто не розвивається нормально через дебілів. Але ну, я поїхав з Вилкового і не впевнений, що туди кудись повернусь, окрім як в програмі фестивалю. Ну, тому що, по-перше, мені подобаються великі міста. Я маю вже багато-багато знайомих у Львові і в Києві, та, і між цими двома містами буду обирати, де жити після війни. Обирай Київ, зразу кажу. Не тому, що я киянин. Львів мене тому, дуже сильно приваблює теж по ряду причин. Там вже скучно, ну чувак. Саме тому і приваблює, бо він скучний. Ну, тобто отак. Зрозумів. Добре, ще питання, ну... Ти ще встигаєш, я ж кажу, я вчора про медійність питав, тому що ні, ну є, звісно, військові, які теж багато там чого встигають. Ну ти прямо, напевно, один з найпродуктивніших, от хороше слово. У тебе ж є ще програма подкастів. Розкажи, будь ласка, про це. Як ти встиг? Ну, власне, я відкрию секрет, але Сергій приїхав їх записувати. І от ми з ним домовилися коли ще, за 2 місяці. І я оце прямо дуже дивно, що ми встигли зустрітися в цій студії. Коротше, розкажи, будь ласка, ще й про цю сторону своєї діяльності. Плюс-плюс подкастно-громадське – це розмова військового з військовими про актуальні проблеми війська. І запустили ми разом з командою громадське цей проект, тому що я вважаю, що дійсно цивільним людям не вистачає розуміння того, що в армії такі ж самі люди, як і вони. Вони чомусь дивляться на цю картинку супер підкаченого якогось такого красивого військового в броні, там, з автоматом, і вони думають, що в армії абсолютно всі такі, і вони ну, взагалі не з цієї якоїсь планети. Насправді це зовсім не так, військові точно такі самі люди, як і ви. І оця комунікація між військовими і цивільними має відбуватись ну, от приблизно отак. Окрім того, я впевнений, що військовим набагато простіше говорити з людиною, які мали досвід ну, такий самий. Тому ми запустили цей проєкт, записувався він
Попередньо, буквально там в мене було 2 дні, за ці 2 дні ми зробили перші 8 місяців, перші 8 випусків, тобто на 2 місяці в нас було продукту. Потім певний час я просто не міг кидати свій підрозділ, і команда приїжджала до мене в Слов'янськ, Краматорськ, і ми мали, не скажу в якому населеному пункті, невеличкий такий ангарчик, в якому писали, ну теж в мене там... Командир, мені буквально там день потрібен, 4 випуски, 5 випусків я зроблю, окей. І отак 4 випуски я міг там, наприклад, зробити за день, да? І на місяць контент є. Це дуже дійсно інколи втомлює, але я розумію, що дійсно багато вдячних слухачів є серед військових, багато вдячних слухачів, які більше почали розуміти проблеми війська. І якось, ну, хворіти цим теж, і серед цивільних людей, тому, ну, я радий, що в нас вийшло, і продовжую виходити. Ну, супер. До речі, ну, якраз от ти про це сказав, вирішив це тебе запитати. Не знаю, я точно не можу про це говорити, хоча, ну, враховуючи, що в мене, ну, 99% часу проходить спілкування з армійцями по армійських справах, я вже навіть за собою, хоча цивільна людина, починаю помічати, що мені іноді складно говорити просто з цивільними людьми в деяких моментах. А, ну, майже всі люди, які у війську, особливо ті, хто там уже давно, вони всі говорять просто, ну, а... Ну, типу, ти зустрічаєшся з чисто цивільними людьми, і про що з ними говорить? Про погоду? Типу, у тебе така проблема, скажи? Так, є така величезна проблема, тому що дійсно, ну, цивільні живуть цивільним життям. Ми, коли починаємо десь сидіти і говорити про щось, у нас все чомусь виходить про війну. Тому, да, про що військові може зараз говорити? Так. Логічно. Але, ну, будемо надіятися, що Плюс-Плюс подкаст теж стане якимось таким містком, та, між нами всіма, і, ну, про наші спільні проблеми, тому що війна насправді це не проблема військових, це не проблема Зеленського або Порошенка, це проблема нас всіх, бо ми всі живемо в цій країні, яку сусіди хочуть знищити і стерти з лиця землі. От дуже цікаво, знаєш, от, знову ж таки, за відчуттями твоїми, от особливо, що ти в тебе реально от, дуже мало часу, коли ти сюди приїжджаєш, тому відповідно такі речі, мені здається, дуже гостро відчуваються. От що, по-твоєму, ну, от не так, не то, що не так, ну, от що більш за все от тобі кидається в очі, коли ти приїжджаєш з нуля от сюди, і що ти відчуваєш? От що тебе, може, дратує? Ну, от якісь речі, які от реально ти приїжджаєш, такі, йо-майо, як так? Якось в попередні мої приїзди більше щось тригерувало. Зараз, напевно, мене вже взагалі нічого не тригерує, бо я, напевно, вже і не звертаю уваги на якісь тригери. Раніше був момент, коли я приїхав в Київ, вийшов на залізничному вокзалі, це був, здається, другий мій приїзд в Київ під час повномасштабного вторгнення, і лунала загальнонаціональна хвилина мовчання, і майже ніхто не зупинився. Я пам'ятаю, як стояв я, і десь подалік, там метрів 50 від мене, стояв теж військовослужбовець по формі, і він зупинився і, ну, чекав цю хвилину мовчання, знявши свій головний убор. І це мене тоді сильно тригернуло, що так здавалося б, війна не так вже давно йде, там буквально був 8-й місяць, здається, повномасштабного вторгнення, а люди вже якось типу спішать по своїх справах, хоча з гучномовця лунає, що, ну, 9:00, загальнонаціональна хвилина мовчання, і ви, ну, кудись пішете, у вас нема навіть цієї хвилини, та... А може просто не пояснили, що в цей момент треба зупинитися? Бо багато хто чує, каже, а, ну, да-да-да, і біжить. А може треба сказати, зупини. Ну, як в Ізраїлі, наприклад, це відбувається, коли там всі так, зупиняються, так, як ти кажеш, знімають кашкет там і стоять. Може просто треба пояснити? Можливо. Я тут захищаю, не те, що можливо, я захищаю. Ні, можливо, я впевнений, що проблеми в комунікації державної, так, вони є, і є дійсно багато, так. Ну, просто дуже багато військових, знаєш, з якими ти говориш, вони кажуть, справа не в тому, що там хтось в кав'ярнях чи в клубах і так далі. Питання взагалі не в тому. Правильно, хай сидять тим більше. Відки ти знаєш, хто це сидить в цивільному? Так, так. Ти ж не знаєш, хто це сидить. Так. Але питання не в тому, от, що дуже багатьох тригерує от реально таке відчуття. Ну, я не буду прізвищ називати, от буквально там з одним своїм товаришем. Він каже, ну, от реально таке враження, що купи людей вже війна закінчилася. Угу. От у тебе немає такого враження? Є таке враження, але я думаю, що все ж таки воно хибне і нав'язане моїм власним ПТСРом, тому намагаюсь менше говорити про те, що типа всі такі хренові, всі забули про війну. Все ж таки треба констатувати, що велика частина нашого населення – це
батьки, або діти, або другі половинки наших військових, та, які теж разом з ними проживають цю війну кожного дня. Враховуючи те, що у нас мільйон військовослужбовців, я думаю, що десь 3 мільйони – це 5. Або 5, та, це сім'ї, це діти, це друзі, батьки. Та. А якщо з друзями рахувати, то, в принципі, дуже мало сімей у нас в країні залишилось, які не зачепила війна так чи інакше. Тому не думаю, що прям всі прям забули про війну, але те, що про неї треба більше пам'ятати, і що треба, щоб наше населення було більш змілітаризоване, це факт. Добре, ще одне болюче питання, яке все більше і більше постає, тим більше це вже і влада починає про це доволі так цікаво говорити. Це історія про ті 6-7 мільйонів людей, які зараз не в Україні. Задам тобі таке питання. От твоє ставлення до тих, хто поїхав, ну, тобто до тих, хто просто поїхав, і до тих, хто незаконно поїхав. Цікаве твоє ставлення, як з військовослужбовця. Треба розрізняти два моменти. Перший – це повномасштабне вторгнення, коли наші сім'ї мали виїжджати, тому що, ну, діти були в небезпеці, і зараз вони залишаються, в принципі, в небезпеці, але зараз, в принципі, всюди небезпечно в Україні. Ну, тому... Да. Хтось зробив для себе цей вибір, повернувся, хтось зробив вибір залишитись. І я не засуджую людей, там, жінок з дітьми, та, які виїхали як біженці офіційно і перебувають в Європі. Бо це раціональний вибір і так, в принципі, може, з якоїсь точки зору і має бути. Бо ну, це наші діти, наше майбутнє. І те, що їх вивезли від небезпеки, це логічно. Та? Водночас із тим, звісно ж, я думаю, нам треба як суспільству думати над тим, а чи варто повертати людей, які не тільки ухилялись від виконання громадянського обов'язку, але просто втекли з країни. Втекли, забашлявши гроші. Або... От як ти, ти знаєш, от хочеш, тобі зараз дуже сильно зіпсую настрій, друже? Mm-hmm. А ти розумієш, що з величезною долею вірогідності наша шановна держава змушена буде піти на амністію. Чому? Бо нестача робочих рук. І от ці люди. Я з тобою не погоджуюсь, тому що ми маємо розуміти, що повністю політична кон'юнктура, вона поміняється одразу після війни. Перші вибори, звісно ж... Це треш буде. Це, по-перше, буде треш. По-друге, треба розуміти, що все ж таки домінувати в політичному житті будуть представники саме... Ну, військових. Так, тому що, ну... А звідки така, у тебе така впевненість? А може люди навпаки, знаєш, які, от багато хто так думає, я тобі ще знову зіпсую настрій. А ти розумієш, що чимало людей, особливо з тих, які, ну, скажімо так, в війну не вкорінені, вони скажуть тобі, а я хочу про все забити поскорі. Ти думаєш, так не може стати? Може так статись, звісно ж, і певну представницьку якусь функцію в Верховній Раді ці люди отримують 100%, проголосувавши за якогось Арестовича. Але треба враховувати, що діти, жінки і всі інші військовослужбовців – це величезне електоральне поле, яке теж буде мати своє представництво в Верховній Але Раді. Але чи буде воно об'єднане десь навколо з чого? Бо ти розумієш, як тільки закінчиться війна, всі ті протиріччя, які є, вони вже зараз є. Ти уявляєш собі, скільки всього вилізе? Бо скільки буде претензій? Ти сидів в тилу, ти був там, ти-ти-то, а ти не приїхав. І почнеться. Ох, почнеться. Я думаю, що насправді це не зовсім так, тому що я впевнений, що нормальні притомні військовослужбовці, вони все ж таки комунікують одне між одним і приходять до певних ну, спільних знаменників. І цього, звісно ж, треба боятись ухилянтам, вони цього бояться. І, ну, тим не менш, я впевнений, що ми там, ми все одно знайдемо цьому раду. І ми зараз задаємо тренди, да? Дай Бог, я двома руками так вони є. І суспільство так чи інакше, хоче того хтось чи не хоче, воно мілітаризується. Це процес невідворотній, бо країна, яка воює, вона не може не мілітаризуватись. Звичайно. Ось. А процес в тому, наскільки глибока ця мілітаризація буде. Так? Отож. І нам треба, як військовим, сьогодні вже вимагати, по-перше, від оточуючих, щоб вони виконували свій громадянський обов'язок. По-друге, нам треба, щоб на державному рівні цей громадянський обов'язок був невідворотним. Тобто людина виконує громадянський обов'язок і отримує права. Або людина, якщо не виконує, та, вона несе за це покарання. Ну, або позбавляється певних прав. І оцей консенсус нам, звісно ж, треба просувати. Ну, ми бачимо, як Верховна Рада його просуває зараз. Ну, тому що... Вже тому, два місяці. Що... Два довбаних місяці. Треба, знову ж таки, військові зараз трішки зайняті, можливо, і не можуть завжди спитати,
у законодавців з тими, з ким спілкуюсь, кажу, а де закон? І що кажуть? А де? Ну, ти ви понімаєте, та. Знаєш, знову ж таки, все зводиться до того, що абсолютно імпотентна влада, вона обрана популістами, ну, людьми, які вважали, що... Можна перекласти на когось відповідальність. Так. Ну, дивись, чому? Бо Порошенко клятий, він не дав всім по мільйону гривень, тому всі бідні. А якби от він дав, ну, у держави ж є ці гроші, правильно? Ну, а чого всім не дати по мільйону? Дійсно. Тобто це, ну, прості рішення оці, знаєш? І це все, ну, прийшло до того, що, ну, хтось інший має воювати. ЗСУ, в яке я щиро вірю. О, а я теж просто хочу вірити в ЗСУ, як сказав письменник Артем Чех нещодавно. Да. Та? Він каже, дозвольте мені теж вірити в Збройні Сили України. І воїн. Так, так, і військовослужбовець. Але ти знаєш, от після Виделкафесту я думаю, а невже в нас є інша культура? В нас, по факту, воно настільки все змілітаризувалось, що артист український, він або волонтерить, або воює. Ну, тільки третього так. Не дано. 100%. Ні, дано, можна бути Потапом і сварити Колумбію. Ну, може, він вже колумбійський її співак. Я думаю, вже навіть і співак. Думаєш, повернеться? От мені самому цікаво. А чи приймуть? Я не знаю, мене, я, чесно кажучи, давно на це не реагую, але мене реально, я і сошов на га**о буквально 2 дні тому, чи вчора, мені сказали інформацію, що гурт «П'ятниця» виступав в Амстердамі. Угу. Ну, ти бачив, напевно, та, цю історію. Та, і ти от думаєш, і це ж той самий Бабкін, який там розказував, що він біженець з Германії, там, значить, живе. От я на це дивлюся, думаю, ну, і вони ж все одно себе українцями, напевно, українськими музикантами вважають, от чи угу. Як, от просто. Ладно, не хочу матюкатися, бо потім опять будуть мені казати, що я матюкаюся в Києві. Як до таких людей ставитись? Вони ж і українські паспорти, напевно, навіть є досі у бабки. Нам треба випрацьовувати свою власну альтернативу і бачення, звісно ж, цих всіх процесів саме собою. Тому що якщо не випрацьовувати, буде домінувати їхня думка. Досі їхня думка не домінувала. Ну і не буде. Я надіюсь так, що і не буде. Але знову ж таки, це не означає, що нам треба всі мовчати. Нам треба вимагати від влади. Так. В тому числі і військовослужбовцям. Якщо у вас є, ви знаєте свого власного там народного депутата, або ви з ним навчались, або десь комунікували, і у вас є його номер, напишіть йому. Скажіть, слухайте, ми за рівність громадян перед законом. Чому хтось весь цей час тащить, а хтось ухиляється? Коли буде нормальний закон про мобілізацію? Коли у нас громадяни будуть рівні не тільки в правах, але й в обов'язках. Ви ж розумієте, що неприйняття закону про мобілізацію стає серйозною такою загрозою для існування державності в цілому. Бо в якийсь момент військові стомляться. Ми маємо розуміти, що ми взагалі не говорили в цьому випуску про СЗЧ і чому, що таке СЗЧ, і наскільки це поширене явище зараз в Збройних силах. І чому воно поширене? А поширене воно через те, що нема термінів і строків мобілізації. От, власне. Ну, що я тобі можу сказати? Бажаю тобі успіху, будь живим, здоровим. Бажаю тобі, щоб ти реалізував всі ці проекти. Виделкафест – це взагалі дуже цікава, крута історія, бо Бессарабія – це прям терен когніта, і займатися нею дійсно, щоб у нас не було нового Донбасу. Так, я так, б так сказав, чи Криму. Дякую тобі дуже за розмову. Це був Сергій Гнізділов, військовослужбовець і воїн 56-ї бригади Маріупольської, і медійник, і автор Виделкафесту. Дякую тобі дуже. До зустрічі. Дякую тобі.